Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Вечір добрий. Сьогодні у випуску розкажемо про наступне. Харківські теплові мережі заборгували своїм працівникам. Сума боргу за два місяці сягає 100 мільйонів гривень. Забудова на вулиці Кандаурова. Представник забудовника та місцеві мешканці сьогодні домовилися про тимчасове припинення будівництва. Нова тисячегривнева купюра. У банкнотно-монетному дворі Національного банку показали, як виготовляють банкноту. Мільйонів гривень. Така сума потрібна, щоб виплатити двомісячний борг по зарплаті робітникам харківських теплових мереж. Про це розповів керівник комунального підприємства Сергій Андрієв. За його словами, заборгованість виникла через суперечності у законодавстві. Так, згідно із постановою Кабінету міністрів 217, теплопостачальні підприємства повинні забезпечити 100% розрахунки за газ. Коштів, що залишаються, комунальникам недостатньо для виплати заробітної плати і податків. Далі продовжить Надія Шостак. На 1 октября за июль місяць заробітна плата на 1 жовтня за липень місяць заробітна плата не виплачена. Як пояснює керівник, нібито на підприємстві немає грошей. Харків'янка просить не показувати її обличчя та не називати ім'я і прізвище. Каже, боїться, що її чоловіка можуть звільнити з роботи. На комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» він працює 12 років. Зарплату останній раз отримали в августі, в початку августа. Востаннє зарплату отримували на початку серпня. Це були виплати за червень. Доводиться до родичів звертатися, до друзів, просити гроші в борг. Самі ще півбіди, а дитину треба годувати, оплачувати дитсадок. Також потрібно оплачувати комунальні послуги. Жінка говорить, чоловік у середньому отримує близько 10 тисяч гривень на місяць. Така затримка з виплатами, за її словами, на комунальному підприємстві уперше. Люди вже звільняються, тому що шукають собі роботу там, де платять. Люди вже звільняються, шукають собі роботу, де платять гроші, тому що потрібно утримувати родину, годувати дітей. Там, де має бути в бригаді два фахівця, в кращому випадку він один. Або ж викликають на допомогу з інших районів і так далі, тому що не вистачає людей на підприємстві. Молодь йти на таку не дуже велику зарплату, в принципі, не хоче. Плюс ще ту, яку не виплачують. Громадські слухання з приводу тарифів ТЕЦ-3 наприкінці вересня. Одне з питань, яке обговорюють у залі – борги по зарплаті перед робітниками тепломереж. За минулий місяць отримав аж 22 мільйони з розподільчого рахунку. Фонд оплати праці – 57. Заборгованість із заробітної плати становить 2 місяці. І це в цілому майже 100 мільйонів. Керівник комунального підприємства «Харківські теплові мережі» Сергій Андрієв говорить, така ситуація склалась через те, що НАК «Нафтогазу України» потрібно було перерахувати 300 мільйонів гривень. За його словами, в тарифі на тепло понад 80% – це вартість газу. Ось ця собівартість, яка показана, там є вартість газу, а є всі інші витрати, які ми називаємо постійними. Так ось, алгоритм 217-ї постанови забирає у підприємства кошти для погашення боргів за газ. Андрієв каже, перерахування коштів по 217-й постанові першочергові. Щоб вирішити ситуацію, яка склалась із заборгованістю по зарплаті, комунальники звернулись до уряду. Надія Шостак, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Будівництво по вулиці Кандаурова, 2, тимчасово призупинили. Такої згоди сьогодні дійшли представник власника та місцеві мешканці. Останні проти забудови і вважають її незаконною. Роботи там почалися торік улітку. За словами місцевих, тут зводять багатоповерхівку. Чи підтверджує це представник власника? Далі у сюжеті. Сюди впала. Ось тут спальня дитини. Ось дім. Тобто, якщо б тут вибухнуло або відскочило далі від паркану, могла б бути пожежа. Олександр Гришаєв мешкає поряд з забудовою по вулиці Петра Кандаурова, 2. Звідти, за словами чоловіка, два тижні тому йому на подвір'я кинули коктейль Молотова. Ось так знімали відбитки пальців з пляшки. Її кинули через те, що місцеві мешканці протестують щодо сусіднього будівництва, каже Олександр. Ось спальні. Дім залишається без світла. Тобто, якщо тут уявити п'ятиповерховий будинок, то пів ділянки буде без світла взагалі.
Олександр каже, його сусідам, які проти забудови, також погрожують. Просто зжигають машини в дворі. Просто спалюють нам машини на подвір'ї, вночі кидають коктейлі Молотова, присилають людей з холодною зброєю, з ножем нападати. Олена говорить, зараз у поліції 5 справ щодо нападів на місцевих мешканців. Перше було торік улітку, коли почалося будівництво. Ця земля приватної власності. Її передали з порушенням. Замість майже 600 квадратних метрів, які належали колишньому власникові, новому передали у розмірі близько 1500, каже Хамходера. Ми обратились як начальнику департаменту. Ми звернулись до очільника департаменту територіального контролю, до Калини, який також письмово підтвердив, що це незаконно, що тут завжди була одноповерхова будівля. Здесь одноэтажное здание было всегда. Департамент терконтролю подав до суду. Справу програв. Це підтверджує і речник міськради Юрій Сидоренко. Каже, подаватимуть апеляцію. Сьогодні по обіді поряд забудовою зібралися чоловіки у масках. Вони бризнули газовим балончиком в очі одному з місцевих, каже Хамходера. Вони залили йому обличчя сльозогінним газом, якимось. Він нічого не бачить зараз. Біль пекельний. Микола Яровий, один з чоловіків у масках, на це відповідає так. Звичайно, це клевета. Звичайно, це наклеп. Ми приїхали сюди з тією метою, щоб все залишалось у рамках правового поля. І ті люди, які роблять якісь протиправні дії, були покарані працівниками поліції. Яровий каже, сюди їх покликав забудовник. По допомогу місцеві мешканці звернулися до громадської організації «Фрайкор». До забудови підійшов і представник власника Віталій Галенченко. Каже, на Кандаурова зводять триповерхівку для офісів. Нема заборони. Всі суди, всі скарги, всі суди, які були проти нас, всі були, ми виграли. Якщо не помиляюсь, це сокольним, по-моєму, триповерхівка, сокольним, як воно й було. Галенченко каже, один з місцевих мешканців хотів викупити будинок по Кандаурова 2. Їм відмовились продати. І потім почалася ця ситуація, вони почали блокувати, заважати проводити будь-які дії щодо ремонту зазначеного будинку. Ми не хотіли, ми розглядали, але ми купили наш, наступний. Їх продавалося два, а ми просто купили наступний. Сьогодні під час переговорів місцевих та адвоката-власника домовилися тимчасово зупинити будівництво. Ми не заперечуємо будівництво. Ми не забороняємо будівництво. Ми хочемо, щоб все було законно. Законно і правильно. Альона Рязанцева, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Заява від місцевого мешканця, в очі якому розпилили газ, зареєстрована у журналі «Єдиного обліку». Про це розповіла речниця Нацполіції області Олена Баранник. За її словами, 5 кримінальних проваджень стосовно нападів на місцевих біля забудови на Кандаурова відкриті, підозрюваних у справах немає. Олександр Фільчаков – новий прокурор Харківської області. Відповідний наказ про призначення генпрокурор України Руслан Рябошапка підписав напередодні. Цю інформацію підтвердила речниця прокурора області Віта Дубовик. Фільчакову 40 років, він має 2 вищі освіти – диплом юридичної академії імені Ярослава Мудрого та Харківського авіаційного інституту. У 2002-му почав роботу у прокуратурі Дергачівського району, яку за 8 років і очолив. У 2014-му керував прокуратурою Київського району. За рік став першим заступником керівника Харківської місцевої прокуратури номер 2, це Київський і Новобаварський райони. І з початку 2017-го і до вчорашнього дня Фільчаков був керівником Харківської місцевої прокуратури номер 2. Це відео надала прес-служба прокуратури області, представив нового очільника заступник генпрокурора України Віктор Чумак, а ось так Фільчаков окреслив свої кроки на новій посаді. Основною метою, основним завданням для себе бачу, це, по-перше, організація та забезпечення належного реформування органів прокуратури. Це основне питання. Також, друге, посилення координаційної діяльності, посилення ефективності боротьби зі злочинністю, з незаконним використанням бюджетних коштів. Але саме головне, це завдання, яке стоїть перед нами і яке найближчим часом ми потрібно з вами вирішити, це боротьба з незаконною порубкою лісу. До цього посаду прокурора Харківщини обіймав Юрій Данильченко. Минулого тижня він подав у відставку у зв'язку із виходом на пенсію. Данильченко був прокурором області з 2014 року, у 2019-му його призначили на цю посаду повторно. З
Справу про стрілянину у супермаркеті «Рост» Державне бюро розслідувань передало у суд. ДБР завершили досудове розслідування. Про це кореспондентам Суспільного розповів речник відомства Олександр Білка. Підозрюваний у справі працівник поліції охорони, який, за версією слідства, застрелив відвідувача супермаркету. Нагадаємо, стрілянина сталася 5 грудня 2018-го у супермаркеті «Рост», що у районі станції метро «Київська». Чоловік відмовлявся оплатити товар, його провели у підсобне приміщення. Там він перебував із працівником поліції охорони. Під час суперечки відвідувач поранив правоохоронця ножем та вибіг на вулицю. Поліцейський відкрив вогонь, чоловік загинув. На час досудового розслідування поліцейського відсторонили від служби. Правоохоронцю загрожує до 8 років тюрми за умисне вбивство при перевищенні заходів, необхідних для затримання особи. Двох людей з Сум, які отримали травми під час вибуху на місцевому заводі, транспортували до Харківського опікового центру. Це чоловік і жінка, працівники заводу. Їх привезли напередодні ввечері. Про це кореспондентам Суспільного розповіла головний лікар Харківської лікарні невідкладної допомоги Олена Ковальова. Вона каже, зараз за пацієнтами наглядають медики, вони у відділенні реанімації. Чоловік у тяжкому стані, у нього 70% опіків шкіри, у жінки стан середньої тяжкості, вона отримала 40% опіків. Чоловіка до Харкова доправили літаком, розповів льотчик громадської організації «Громадський повітряний патруль» Юрій Покусай. Ось так готувалися до відльоту із аеродрому у Сумах. На борту літака місце лише для одного пацієнта та лікаря, тому іншу пацієнтку везли до Харкова машиною, розповів телефоном Покусай. Викинули туди переліт з Харкова з лікарем-анестезіологом на борту нашого літака. Далі посадка в аеродром Грицинкова. Завантаження і в зворотньому напрямку. Загалом весь переліт наш пацієнт переніс доволі нормально, будемо так говорити. Ну, зважаючи на той стан, в якому він знаходиться, звісно. Як я можу говорити, як я бачу, що він був при свідомості, ми з ним навіть спілкувалися. Нашим пацієнтам. Далі виконали посадку на аеродромі Харківського державного авіаційного підприємства в Харкові. Це аеродром Харківського авіазаводу. І вже звідти швидкою був доправлений до лікарні. Вибух на пробковому заводі «Гуала Кложерс» у Сумах стався у суботу, 28 вересня, близько 11 дня. Сталося все у цеху металізації, тоді там було 19 людей, 8 з них отримали травми. У Нацполіції Сумщини за фактом пожежі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах, що спричинили тяжкі наслідки». У місцевому управлінні Держпраці, розповіла речниця установи Вікторія Жаловага, створили комісію, яка розслідуватиме цю подію. Відсьогодні не можна розраховуватися монетами номіналом 1, 2 та 5 копійок. Дрібні монети можна обміняти у відділеннях українських банків. Зробити це можна до 30 вересня 2022 року. Обмін безкоштовний та немає обмежень, йдеться на сайті Нацбанку України. Також з обігу поступово виводитиметься монета номіналом 25 копійок. Поки нею можна розраховуватися. Але монети цього номіналу, що потраплятимуть у банки, не повертатимуться назад в обіг. На сьогодні в обігу залишатимуться монети номіналами 10, 25 та 50 копійок. І нову тисячну купюру показали у банкнотно-монетному дворі Національного банку. Вона з'явиться в обігу 25 жовтня. Як виготовляють банкноти та хто на ній зображений, розповість кореспондентка Суспільного Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, тобто вона передає сітки фарбу на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском. В прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак,
проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернадського. Цифрове позначення номіналу – 1000, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором, відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал 1000. Закисні стрічки, введена в товщу паперу, віконна, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже вибракована купюра. Її виріжуть, вона піде в брак. Вибраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти. В одній готовій упаковці тисячних банкнот – 1 000 000 гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг 1000 гривень введуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Влада Прізова, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Від сьогодні за містом потрібно їздити тільки з увімкненими фарами. Виїжджаючи за межі населених пунктів, кожен водій повинен увімкнути денні ходові вогні, або, якщо таких немає, ближнє світло фари. Як розповіли у патрульній поліції, увімкнене світло може допомогти знизити ризик ДТП на позаміських дорогах. Бієнале молодого мистецтва рухається Україною. Зараз учасники бієнале перебувають у Закарпатті. У рамках проєкту «Архів відсутній» подорожують двоє художників з Ужгорода – Вікторія Дор і Томаш Гажлінський. Інсталяція проєкту розміщена у холі 5-го під'їзду Держпрому. Тут на білому полі фіксується подорож художників Україною. Так, за допомогою чорної пастелі робот малює координати переміщень. Наступна виставка пройде біля села Лумшори Закарпатської області, розповідають організатори. Зараз ми знаходимося на Закарпатті. Від початку нашого проєкту відвідали більшість сіл Перечинського району і познайомилися з багатьма художниками. А над виставкою одного з них ми працюємо зараз. Перша виставка відбулася в Ужгороді 22 вересня. Тепер кожні 5 днів художники переїжджають у нове містечко та відкривають місцеві виставки. Проєкт «Архів відсутній» триватиме до закінчення другого бієнале молодого мистецтва до 31 жовтня. Стежте за подіями на сайті каналу, а також на сторінках UA Харків у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну а далі ефір каналу продовжить програма «Тема дня». Інсулінозалежні харків'яни 3 жовтня їдуть на акцію протесту до Києва. Чому їдуть, розповість Ксенія Толубаєва, дитяча лікарка-ендокринолог. Дивіться о 19:20.